Thank you.
женщина. Ой, гарна, дуже гарна. Но за вакулу вовік не піду. Оксано, серденько моє, дивись, які я тобі подарунки припер. Ах, ну що це таке? Це ж якісь залізячки. Так знову діло залізячки. Я ж кузнець, а не ювелір якийсь. А я що тобі, коняка в залізі ходити? А казав, що кохаєш. Ну кажи тоді, чого бажаєш? Ну чого жінки бажають? Одяг від Версачі, духи балахмачі, або ось, дуже мені до снаги, нові черевички. А що вони таке, ті черевички? Які вони хоч із себе? Забажай краще шоколаду чи зефіру. Черевички – це довлі модельні баклан. От село і хутір пень дубовий. Ти не отесаний селюк типовий. Оксана, сонце, що ж ти так? Та не такий вже я й простак. Поїду зараз в Ocean Plaza, куплю дві пари черевик одразу. Вакуло, друже мій хороший, чи вистачить у тебе грошей? Черевички я таки бажаю, що Дженні Лопес на ногах таскає. Ой, матінко рідна Христова, свята Мадонна, дведи за ступину, де я тобі цю Дженніфер зараз знайду? Це мене вже не турбує. Якщо в цю ніч я їх не взую, не бажаю тебе знати, тож не стій, іди шукати. Ех, Оксано, Оксано, чому ж ти така красива і така вередлива? І що ж мені тепер робити? А піду я за порадою до Солохи. Ще молодесенька. А можна і я на святі задишусь? Та не
мамі тебе не підлизуйся. Ну, Вінасечка. Ой, не підлизуйся, хитра. Ну що я вдома бачу, окрім бійок та свару? Ну нічогісінько, помру і згадати буде нічого. Ну добре, вже добре, залишайся. Тільки ж дивися свого рота без надобності, не відкривай. І порой тобі, Боже, з ким-небудь посваритися. Ні, ні. Буду співати, танцювати. А пам'ятаєш, кумонько, як ми з тобою радісно співали? Може, заспіваємо? А чому б і ні? Заспіваємо! Відьмою. А якщо хтось і спробує, отримає швидку.
Я можу все. У моїй команді запалюються світлички галактики. І яскравим світлом засяє вся моя планета. Гей, зірки, готові? Один, два, три. Незвичайні. Я запрошую їх з різних планет і готуюся до великого міжгалактичного гастрольного турне.
ще здивовижне є, чи сьогодні я приміг? Ще чого? Краще сідай, щоб сподом не впасти. Бачиш, мої зірочки засвітилися. Ха! Здивувала зірочками. А ти дивись, братику, вони в мене чарівні. Я вражений, ти дійсно мене здивувала. Визнаєш поразку? Визнаю, що ти дійсно підготувалася до змагань. Пропоную нічию. Ще чого? Я і мої артисти переможці. Мої не гірші. Твої не гірші, а мої найкращі. Я приміг. Ні, я. У мене все найкраще, все найчарівніше, все най-най-най. А от і ні. Що ти кажеш? У тебе нема такого дива. Якого це такого дива? А такого нового року. Якого це нового року? Земного? Ти про що? Земного, земного. Слухай уважно. Це новини космосу. Що ж ти там таке заховав? На планеті Земля повним ходом іде зустріч нового року, найголовнішого земного свята. Всі мешканці Землі танцюють і співають на яскравих карнавалах та концертах, чекають подарунків від Діда Мороза, понаряджували новорічні ялинки. Новий рік – грандіозніше новорічне свято. Якого це такого Діда Мороза? Чи не так? Там на горі.
Заховання вам, дорога Соловка. І вам, Бакуло. Чув би, пані, непросто. У мене тут така морока, хоч у річку із моста. Можеш ніц не говорити. Що? Ви... О! Тут нема, що й тобі поворожити. Жде вас радість і любов. Пані Соловка, допоможіть. Ну не вже знову прийдеться до вночі, на черті. Та ще й в Америку летіти. Дженніфер Лопес шукати червички з них стягати. Ой, Бакуло, та ти в своїй кузні там геть уже одривнів. Ти коли-небудь чув про інтернет? А про інтернет-шопінг? А про інтернет-аукціон? Чув чи не чув? Хвилинна справа і у тебе черевички від Лопес. Соловка, дорогенька, виручай. Мені ці червички конче необхідні. Шукайте інтернет, називай на свої кнопки, роби все, що хотіть. Ох, і гарячий же ти, Бакуло. Але я такою справою не займаюся. Для цього є у мене мій. Не переживай, Бакула, черевички на ранок у тебе стоятимуть під дверима. А зараз, мій дорогенький Бакула, іди, бо мені вже ж ніколи. Ой, мене ж роботи ще скільки, і Кіркорова зустрічати, і місяця в торбу заколоти. Отак на вічну жизнь ані часу, ані грошей, ані можливостей. Thank you.
Злякалися? Гулять зібралися. Різдво славне святкувати. Побачимо, що з того у вас вийде. Бо ж без мене, без моєї нечистої сили, жодне свято не обходиться. Щоб без мене, без чорного, причорного і кудлатого волохатого чорта. Та Різдво? Та Новий рік? Побачимо. Ні. Без мене кудлатого волохатого чорта. Ой, що це? Щось так пище. Місяць гарячий. Треба його вкрасти. Треба його вкрасти. Зорі також заберу. А віхо ту. У нас сьогодні усе по-сучасному. Отож, покличу своїх друзів. Вони на чолі з отаманом Глюком сюди прилетіли. Sitting back to the paintball, should be stuck down in my sound.
Та що це таке? Ти знову мене випереджаєш! А я так давно мріяла побувати на планеті Земля, подивитися, що за дивні створіння там живуть. Кажуть, вони сильні, безсмертні, як кіборги, сильні духом і волею. Хоча я вважаю, що я все ж таки сильніша. Та де там тобі з нами тягатися? У тебе сили, як тут кажуть на Україні, як у Горобця під коліном. Я не знаю, хто такий Горобець, але мені здається, що ти на нього схож. Що? Та годі вам сваритися, я не для цього вас сюди покликав. Он, бачите, зірочки, допоможіть їх половити, щоб Дід Мороз на ялинку не потрапив. Ну що, друже Глюк, покажи, на що ж ти здатен? За нами не стане. Давайте сховаємося там у сніжку.
місяця й зірок не видно. Ні, кумер, таки підемо. Дуже мені охота в такої молодиці поколядувати. А там кумер якої? Там солоб туди півколінку. Кума, а завірюха яка зірвалася? Я вже й вас не бачу. Ви, кумер, не зважайте. То чорт снігу в рукав набере, а тоді нам за комір. Ти хто? А ти хто? О, чу, попіросила б, то не ви, кумер. Та йо. А чуєте, як гарно там співають? Чуєте? Та чую, чую. Ходімо, подивимося, що. Як у день.
замість лампочки буде. Вісиш його біля печі, так і в хаті буде тепло. Замість батареї буде. Ой, справді! А може ж такий куплю? Я мухою. Ну добре, у хазяйстві можеш пригодитися. Дров менше ступлю, та й газу зекономлю. І що ж ти за нього не чистив цю оця хочеш? Ану, признавайся. Майже нічого. Суща дрібниця. Та як це суща дрібниця? Та що? Та признавайся вже, що ти там за нього хочеш? Душу. Душу? Вони нам поможуть.
Їдна робота під силу. Бо нам, бо видно, ми мало пеників дрібнули у Солохи. Давай погукаємо їх. Давай. Yeah.
Все равно.